Спасибо. Все учите нас, Миша, можно грабы, где игра. Можно в детстве с нас древнейшим, где богатый и нежный страх. Саша. Ем соус и салат, все улет, да супы, в украинскую дапу, хату завет, а власть ты. Андрюша. Це гаряче масло там. Чи ви знаєте, що це? Це горене в Британії. Найсмачніше над усе. Українці, пригадаємо, всі вареники на все. Знає, можна густу диня, все до столу подаємо. Ще посідьте з нами трохи нашу хату за столом. Є вареники у хати, в Україні все гаразд. Всі щасливі і багаті, щедре сонце світить нас.